Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Українка публічно запропонувала відділити Закарпаття від України, а воїнів із регіону повернути з фронту. Як повідомляє телеграм-канал «Реальна війна», про це жінка заявила в обурливому відеозверненні, відповідаючи на критику українців. «Дуже мені гарно ці українці пишуть, мовляв, ти зростала на українських піснях. Чому ти українською не говориш? Гарне питання, я відповіла б, але маю дуже прекрасну і довгу відповідь. Бо я в рот є Україну вашу, знаєте чому? Бо мені Україна, крім українського паспорта, не дала нічого», – заявила опальна жінка. Вона заявила, що в рідному Закарпатті нібито не може знайти роботи. А всі заводи та фабрики побудували нібито іноземці, тому закарпатці їдуть на роботу в Чехію. Після запального спічу українка заявила, що Закарпаття взагалі треба відділити від України. Задля цього вона пропонує створити петицію. Складаємо на петицію її і виділяємо Закарпаття від України, а закарпатських хлопців з фронту повертаємо додому. Тоді я хочу бачити, хто буде на цій війні себе роз, заявила українка. Наостанок жінка заявила, що ніхто не скаржився за чехословаків, а погано стало, коли ми пішли під Україну. Як зазначає канал СБУ інформацію, про цю ініціаторку відділення Закарпаття вже володіє. Тож тут два варіанти: або її лагідно українізують, або згідно закону за сепаратизм та заклики до повалення державного устрою, їй загрожує від 5 років позбавлення волі, йдеться у повідомленні. На жаль, ватні інциденти з українцями відбуваються систематично. Кілька місяців тому українка, яка мешкає в Івано-Франківську, заявила, що Росія точно переможе та пояснила, що просто думає реалістично, однак позиція дівчини щодо війни різко змінилася. Коли її прямий ефір став резонансним. За лічені години вона записала відеозвернення з вибаченнями. Згодом ще одна 21-річна українка заявила, що народитися в Україні – її найбільша помилка, водночас Росію вона дуже любить. І мова країни-окупанта їй дається краще, ніж рідна. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!